Спогади про Карпати 70-х, дружба з Левом Броварським та травма у 25, яка коштувала кар'єри. Це проект «Легенда» і сьогоднішній наш гість Олег Родін. Пане Олеже, більшу частину свого життя ви мешкаєте у Львові. Чи можна сказати, що почуваєте вже себе львів'янином? Так, я можу то сказати, тому що я з 74-го року тут. Приїхав сюди 17-літнім хлопцем, так що більшу частину життя то прожив тут. Футболістом Карпат ви стали випадково. Так трапилось, що львів'яни їхали на виїзд в Москву. Матч з московським «Спартаком» і дублю «Карпат» не вистачає гравців. Борис Расихін дзвонить своєму братові. Як далі? Як на вас вийшли? Ми троє хлопців, які були в «Динамо», то Блаховітін Володимир, Олег Іванов і я, для того, щоб не попасти в армію, були в інститут Курчатова, а він давав відсрочку від армії. І там якраз працював брат Расихіна. І він якраз предложив нам поїхати на гру за Карпат. І отак воно сложилось. Я грав на позиції на позиції, у нас раніше схема була 4-4-2. Я грав вторим центральним або чуть-чуть оттягнутим вторим півзахисником центральним. От. І там не було позиції правого защитника. От. Ну, мене попросили, зможеш грати, я спробую, і так воно. Ваша гра так припала до душі тренерам Карпат, що вони вам запропонували поїхати до Львова. Так. Вам не було 18, от сам момент, ви кажете батькам, слухайте, є варіант поїхати до Львова. Специфіка, напевне, була очевидно в зв'язку з тим, що переїзд з Москви до Львова. Як вони це сприйняли? Ну, у мене батько був фізкультурник, тобто він мав перший розряд по лижам. Він мене весь час брав з собою. Розумієте, він так по характеру був би якби спортсмен. Мама, коли услышала, то вона відразу сказала: "Ні, а батько казав так окончательно своє. Раз він вибрав ту стезю, професію, то говорить: "Пусть їде". І все, і так я очутився в Львові. Не можу вас не запитати, країна, де ви народилися, щоденно бомбить країну нинішнього вашого проживання, яка, напевне, для вас стала батьківщиною. Що відчуваєте в момент, коли чуєте повітряні тривоги у Львові, коли бачите, що вони роблять в інших містах нашої країни? Ну, війна, в першу чергу, це ж жертва, правильно? Живі люди. Тому дуже прикро. Тому що погибають хлопці, які не заслуговують. Тому для мене, війна это очень негативная, негативно, дуже негативно, тем более мені дуже боляче, тому що то моя перша рідна Москва, перше рідне місце моє, де я народився, і тому зараз то происходит, то у вас залишились там друзі, знайомі, родичі? Да, родичі я. Спілкуєтесь з ними? Ні, зв'язь прервалась після того, як почалася війна, зв'язь прервалась. У них у всіх були мобільні телефони, і зараз такі стаціонари я не записував. Ви раніше намагались з ними говорити про те, як тут життя виглядає? От за 50 майже років життя у Львові у вас були якісь проблеми, там, засновані на якісь вашому походженні? Ні, ніяких проблем. Ніяких, да, були якісь там питання, знаєте, смішні питання. От. Но так, щоб якісь, не було, ніяких проблем не було.
Юрій Сафронов, екс-гравець Карпат, ви з ним грали ще на першій зійці міста Москви так, разом. Так. Він працював в Львівському військкоматі, він вивчив, опанував повністю українську мову. Він казав, що от, якщо захочеш, то опанувати можливо. Для вас значення мови. Ви намагаєтесь говорити українською, попри те, що це важко. От наскільки мова має значення для вас? Ну, ви розумієте, то, як би вам сказати, то завісить, як то? Залежить від того, де ти працюєш. Якщо я працюю в спорті, мені потрібно відразу відреагувати на той або інший епізод. І я не можу то зробити, я питався то зробити, але у мене не вийшло. Тому я якби так некомфортно себе відчуваю. А так, я, будемо так, знаю, що треба вивчати українську мову, але у мене не дуже. Ну, ви стараєтесь, намагаєтесь. Так, стараюся. Ну, є такий бар'єр. От коли я розмовляю з хлопцями нашої середи, то так, я можу десь. А коли я розмовляю з кимось, кого я не знаю, то у мене якби, ну, не можу переступити. То, що я знаю, що я кажу не. Знаю недобре українською мовою, розмовляю недобре, і тому мене трошки тут зупиняє. Коли ви заходите в роздягальню Карпат, перші тренування, перший етап, вистачало дядьків, Герек старший на 12 років, Ракицький на 10, Чорба на 10, Поточняк на 8. Як вас прийняли ці ветерани львівського футболу, Карпат, як ставились до молодого хлопця? Я скажу словами Анатолія Петровича Карташ. У нас був такий лікар, лікар. І він казав, що перший був Андрющенко Саша з Сєвєродонецька, а я другий був. І от він говорить, що так як вас прийняли здесь в команді, нікого так ще не приймає. Так що я не чувствував ніяких таких, ну, как бы в свою сторону слів каких-то таких. Можливо, це від людей залежить, бо Андрющенко, він зараз мешкає в Ростові, але ну, максимально така в нього адекватна, твереза позиція. Він завжди спогадами, завжди каже, що у Львові йому дуже подобалось. Тобто, можливо, це десь така взаємна любов була і в нього, і в вас до Карпат. Ну, я можу сказати тільки одну. Ми з Сашою зараз спілкуємося. Кстати, він передає великий привіт за поздравлення. Все, передай, обов'язково зустрітися, передай, обов'язково. Так що, пользуйся моментом. Так, да, він передає. Завжди, та, дякую. Да. Він завжди вітання від Саші. Так що. От ви теж спілкуєтеся зі всіма, але найбільше так склалося, що спілкувалися теж старшим майже на 8 років Левом Броварським. З чого почало спілкування? Можливо, він десь підійшов до вас, там якось запропонував, там, хлопче, я буду опікуватись десь тобою. Як у вас оцей близький контакт зародився? Ну, я не можу сказати, що були якісь такі. Я на правому флангі грав. Рудольфович теж грав на правому флангі. І тому, може бути, от як-то от це от все воно дало такі відношення. Розумієте? І був один такий момент, коли Ліхачов, ми грали, Юра Сафронов і я грали за дубль. А Ліхачов і Броварський, вони зараз, коли були можливості, вони приїжджали на ігри. Вот. І Ліхачов як би так поставив на Сафронова Юру, а Броварський постійно, хто швидше заграє там. От. От такое. А після того, як ми, ну, з Броварським общалися, я часто, він підвозив мене на машині. От. І потім потихоньку, по чуть-чуть, він отримав квартиру трьохкомнатну, і він казав, ну, хочеш, живи з ним. У нього дружина померла, здається, так? Так, да, так. Да. Ні, дружина у нього, я до того говорю, до того. Вот. Мені було тоді 18 років, або 19. Вот. І він взяв мене как бы, під своє крило. Побут з легендою, якою він був людиною за межами футбольного поля? Чим цікавився, яким він був от, в спілкуванні? Ну, так, перше, що бросав, сказав, це професіонал. Він, от у нас були якісь там моменти, коли там є у нас пауза, ще щось. Ми там погулянка, рядом парк, ми весь час тут бігали. Тобто все время тримала себе в тонусі. І режим дотримання. Так. То це однозначно харчування, все це. От воно то передалось, тому що на футбольному полі він не давав поблажок ні собі, ні близьким. Тобто якщо я десь сморозив, то
так будем казати, він все время вставляв так, як потрібно старшому товаришу. Ваш дебют в основному складі Закарпатті був особливим. Ну, це був другий матч загалом і перший в основі. Центральний стадіон в Києві, нинішній Олімпійський. Проти вас Динамо з Блохівним, з Мунтяном, з Буряком. Що відчували теж молодий хлопець, коли виходили на газон? Які були настанови від тренерського штабу? Ну, я можу сказати, сильна дуже допомога була зі сторони Броварського. Ми жили в номері разом. И перед игрой он чувствовал, відчував, что я трошки нервуюсь, а он все время сказал, что говорит, все будет добре, самое главное, не давай ему развернуться. Якщо дашь развернуться, все, уже тогда его не достать. Ну и как бы я вот ту установку, я не давал ему развернуться, и все, и уже было как-то легче. С первых хвилин матчу, то мандраж все такой был, знаете. А когда один раз получилось с Блохиным, там второй раз, и она появилась впевненность, и потихоньку, по чуть-чуть, как бы оно так восстановилось. Цей перший сезон на такому серйозному рівні, 77-го року, тільки три футболісти зіграли всі матчі. Це Дубровний, Чорба і ви. Ви мали таку тотальну довіру від Юста? Тобто десь відчували, крім того, що Броварський порадами підказує як партнер, Юст теж як тренер вам дав багато? Юст, я відчував від Юста підтримку, тому що коли я приїхав сюди, то весь час, коли були тренування, все, я чувствував від нього, там десь були якісь там помилки, ще щось, він весь час підказував. Ну, такі, як би можна сказати, дружеські відносини були. Кажуть, він був небагатослівним таким. Так, так. Ну, якщо він довірив, то вже до кінця вже. Та я йому дуже, як тренеру, який дав мені дорогу. То... Згодом не було вже Юста, але було дуже класне покоління. На вашу думку, чому плеяда Юрчишина, Думанського, Баля, Суслопарова, Батича ну, фактично не виграла нічого? Все починалося десь від Секича, багато було нарікань на нього. В команді десь виникли ці певні конфлікти. Так, знаєте, спочатку я скажу, ну, може бути, і не треба, але скажу, тому що тренер... Коли ми вийшли в вищу лігу, він хотів бути тренером в Чорноморці. От і все. Думками був в Одесі? Так, все. А тут треба було так. У нас було 11 чоловік хлопців, 12 чоловік молодих хлопців. Потрібно було обов'язково скамейку. Обов'язково, тому що карточка, там, травми, воно в першій лігі ще пройшло, тому що ну, дійсно рівень у нас хлопців був високий, там, а вже вищий ліг, то це вже не пройшло. І тому вийшло так, травми, карточки і початок, вірніше, і після такого 79-го року, хорошого року, я рахую, то 80-й рік провальний був. Тільки я рахую це про счети тренера. Серед тієї команди, хто вам найбільше, скажімо так, імпонував і виглядало те, що цей футболіст в майбутньому стане великим? Ну так, наприклад, ми маємо приклад Баля, Юрчишин, який багато забивав. От для вас на той час, можливо, хтось інший виділявся з команди? З нашої команди. Ну я не можу нікого виділити так, щоб, знаєте, всі у нас хлопці були рівні практично одного. Не було таких зірок, щоб от... Да, тільки Броварський. Один Броварський, можна було сказати, що там, да, як на полі, як у роздівалці, так і вне футбольного поля, то він був лідером. Це благодаря йому, благодаря Броварському, залишилися всі хлопці. Тому що багато було хлопців, ну, предложень в другі команди. Почти, ну, щоб не соврати, чоловік 7-6 приглашали. І тоді Броварський взяв все це на себе і благодаря йому. За ті 5 сезонів повноцінних, які ви грали Закарпатті, у вас було кілька запрошень, навіть в київське Динамо. От це найбільш реальний такий момент був поїхати до Києва? Так, це 77-й рік. От 77-78 та було приглашення. Ну, не тільки в Динамо Київ. Там було 4-5 команд з Динамо Київ. Це Спартак Москва, Торпедо Москва, Динамо Москва і ЦСКА. Коли ви ухвалювали рішення залишатись тут, радились знов-таки з Броварським? Так. От тоді у мене... Ну, я зовсім не хотів нікуди їхати. Єдине, у мене було таке бажання, то це в Динамо Київ.
«Динамо» Київ поїхати. Спочатку відповіли відмовою, потім вже було трохи пізно, так? Ну да, вийшло так, на наступний рік, ну там було немножко такі нюанси, знаєте, то я не хочу ні зараз сказати, то мені Ерсен Іванович Юс сказав, що я буду сам просити Лобановського, що якщо ти зараз залишишся на наступний рік, якщо ми вийдемо, то буде. Ну, видно, не домовились. Коли от не стало Лева Рудольфовича, що ви в той момент відчули? Як взагалі ви дізнались про втрату близького друга, близької людини? Так я весь час з ним був останній час. Весь час з ним і в больниці, і вдома, коли він був, я знав, що в нього така болезнь, яка от-от, ну, його не стане. Так трапилось, що в збірну Радянського Союзу вас викликали ще в статусі гравця першої ліги. То унікальний випадок, вас запрошують в головну команду країни, будучи, коли ви граєте в другому дивізіоні. Коли ви приїжджали в команду, де були Бессонов, Габелія, Дараселія, Чивадзе, Хідіятулін, як вас приймав цей колектив, які взагалі у вас спогади про виклики в збірну? Ну, ви знаєте, приймають весь час по грі. Якщо ти граєш, то там проблем не буває ніяких. Тому, а тим більше хлопці і Хідіатулін, і Чивадзе, вони, як би, ті хлопців, які приїжджають перший раз, вони весь час, від них є підтримка. Ви з ними двома найбільше спілкувалися? Ні, там були у мене так, Бессонов, Хідіатулін, Бессонов і вратарь. Досаєв, да. Досаєв. А, і Гаврилов. Спартаківський. Да, Гаврилов, так. Були і там, коли були в команді Газаєв, то з Газаєвом також. Там епізодично так було. Ви зіграли 4 матчі, серйозні суперники по іменах, якщо дивитись, Карл-Хайнц Румініге, Жан Тігана, Мішель Платіні, Бернд Шустер. Чи був якийсь футболіст там, збірної Франції, Німеччини, які вам, там, ви проти Румунії, здається, грали ще, який десь найбільше запам'ятався, найбільше таких приніс незручностей на футбольному полі? Більш всього, то, якщо пам'ятаєте, збірна Франції був Трезор, защитник такий огромний. Я коли рядом з ним був, то я подивився на нього і думав, що з ним робити? От тільки ті, да, габарити. Так що. В 80-му році у вас з'являється хороший шанс поїхати на Олімпіаду. Ключова причина того, що ви не потрапляєте в фінальну заявку, це питання відносин з Бєсковим чи все-таки фізичний стан ваше здоров'я? Здоров'я. Ну, там так сталося, розумієте, я би полюби поїхав, бо там останній виїзд був у Бразилію. Останній виїзд в Бразилії. І якщо я поїхав би туди, то я б вже був на Олімпіаді. А у мене сталося так, що на виїзді інфекція пішла. І то я навіть би, якщо там був час трошки підлікуватися, я би поїхав. А так як хтось сказав, що говорить, зборна не їде, у мене з Секічем були неважні відносини, вроді це від нього і пішло. Зборна не їде, я говорю, ну якщо зборна не їде, то я знаю, що зборна не їде, то можу залишитися тут і продовжити лікування. Ну і так от туди поїхав тоді Дараселя Сулаквілідзе. У нас якраз з ним були, от він і я претендував на конкурента на це місце. І тоді зіграв Сулаквілідзе і все. І у нього как би я йому дав дорогу. Так на мене більше розраховували. Більше розраховували, ніж на Сулаквілідзе. На календарі червень 81-го року, Карпати їдуть в Кутаїсі, злощасний виїзд. Ви начебто спочатку не мали їхати на той виїзний матч. Як розгортались обставини ще до цієї травми? Ми здавали екзамени, госекзамени в Інституті фізкультури. І ми повинні були так вночі вилітати, утром прилітали, на ночь прилітали, потім нас зустрічали автобусом, мікроавтобусом і повинні були приїхати одразу на гру. Ну от, і я вже повинен був бути в «Динамо» московському, тому що проходити службу.
военную службу. Вот, и я уже домовился, все, но Расихин Борис Андреевич попросил, говорит, поедь, пожалуйста, с нами на вот останній виїзд, все. Ну, так от я поїхав. У вас було якесь така чуйка, відчуття нехороше? Ні, нікакого чуйки, нічого не було. Я просто, ну, я уважав Расихина Бориса Андрійовича, я... Просто він мене попросив, і я поїхав. Ви біжите з м'ячем, так? І тут вас, в коліно вам стрибає гравець торпеди Кутаїсь. Да. Ну, як вам сказати, контратака. Получає м'яч біля штрафної, своєї штрафної. Зона свободна. Та ще этот м'яч аж до штрафной, до угла штрафной соперника. Меня преследует той нападающий, з яким я грав. Вот. И я вриваюся уже в штрафную и думаю так, сейчас он будет робити подкат, я поставлю ногу и дальше уже влажу туда. Я поставил ногу, он подкат зробив, ну, нечистый, грязный подкат в колено. И все, у меня колено и там, ну, очень, дуже серйозна травма. Можу помилятися, все. Але в протоколі немає навіть жовтої картки для нього. Ні, немає, навіть не отримав. Да. Ви пригадуєте прізвище? Ні, не пригадую, не пригадую. Після гри якісь вибачення, щось таке, нічого взагалі не було? От, коли я лежав на полі, то він підійшов, похлопав по плечу і все. Ви знаходите в собі сили, повертаєтесь на поле. Скільки взагалі операцій ви перенесли? Затрудняюся сказати. Там після сьомої я вже потеряв рахунок. Да. Различні були операції і складні, і несложні. Ну, біля сьомої то я вже так збився. З 25 років фактично дотепер у вас навіть під час ходьби ви постійно відчуваєте дискомфорт і... Ну, 12 років тому мені зробили операцію. От, поставили штучний сустав, то я трошки краще. Дали гарантії 15 років. Тут 12 пройшло, так що я не відчуваю поки, будемо так, дискомфорту якогось. Тобто операцію зробило добре. Як в собі було знайти сили? У вас потім ще трагедія в сім'ї, дружина загинула, так? Померла. Як знайти собі сили, коли тобі 25, ви повертаєтесь в московське «Динамо», з Карпати, не все складається, ви розумієте, що футболістом ви вже більше бути не зможете. Що допомогло вам не зламатись в той момент? Броварський пригласив мене в Самбор, я там тренував. Броварського тренував. Він був вашим підопічним. Так. Вот. Ну і потім спортінтернат. Також там тоді працював Луцишин Ярослав. Вот. І він був старшим тренером тут. І ми так домовилися. І до сих пор я працюю тут. Здається, що, ну, кажуть, що там перший випуск особливо пам'ятний. В цьому випуску якраз були, ну, зірки львівського футболу. Олег Гарас, Андрій Сапуга, Іван Павлюх. За всі роки це такий найбільш плідний випуск? Ну, зараз, потім, якщо пам'ятаєте, Федорів Володимир. Да, Федорів, Шмаков Євген, Шмаков і Фіщук Максим. Теж всі Карпати з першої ліги піднімали в прем'єр-лігу. Да. Ну, там ще були хлопці, не пам'ятаю, слишком багато випусків було. А зараз, от зараз, 2003 рік, то радує то Сапуга Марко і Хлань Максим. Обидва вже в прем'єр-лізі, один капітан Руху, інший в Зорі вже допускається до основи. Да. Ну, так скажіть. Свіжі випускники. Володимир Ільчинський казав, що дитячий тренер – це і мама, і тато, і бухгалтер, і адміністратор. Чи дійсно так, чи справді доводиться абсолютно всі сфери життя хлопців вникати? Так, так воно є. Так воно є. Тому що якщо ти не знаєш хлопця, якщо не знаєш, в якій він сім'ї, як він в биту, то дуже погано потім спілкуватися. Тобто, виходить, такий, як би, нету того, як я говорю, дипломатизму. Дипломат должен быть тренер во всех отношениях. Вот что мне подобалось, то в Броварского это было. Зараз ви знову працюєте з дітьми. Як оцінити цей рік? Чи можна найближчим часом очікувати, що Карпати отримують підсилення? Дуже хороше варіння, хлопці. Дуже хороше. 2007 рік. Веде їх Павліш Тарас Романович, я йому допомагаю, то перспективні хлопці. Я думаю, Карпати.